До Зарваниці щороку приходять прочани на відпусти і прощі, які тривають від свята великомученика Юрія до Святої Покрови. Впродовж року люди намагаються знайти духовну обнову, прийняти Божі ласки у місці, де з'явилася Божа матір. Протягом цілого року людина намагається знайти ту духовну обнову, відновити Божі ласки, прийняти їх і якнайкраще провести той час, щоб не робити тих таких, знаєте, коротких зустрічей з Богом, але Бога запросити повністю, цілком, на кожну хвилю, кожен день свого життя. І особливо це відчувається у часі Різдвяних свят. До Величного свята Різдва Христового в Зарваниці готуються по-особливому. У парафіяльній церкві Пресвятої Троїці та Покрови Пресвятої Богородиці встановлять шопку в національному стилі. А біля собору Зарваницької Божої Матері вже традиційно буде шопка з живими тваринами. Діти спільно з своїми батьками, приходячи, вони застановляються над роздумами, повертаючись у то минуле, коли народжується Боже дитя, Божий Син Ісус Христос, і саме де? У Богості, правда? Але серед живих. Атмосфера різдвяного вертепу допомагає кожній людині наблизитися до того місця, де народився Ісус, відчути велику радість народження Спасителя. Тоді людське серце, сповнене миром та спокоєм, стає наче духовним вертепом. Ці шопки, які є представлені живими звірятками, є особливе таке пережиття. Вони справляють дуже велике враження для дітей. І можна сказати, для дорослих теж, тому що вони пізніше приходять, цікавляться, розпитують, звідки були такі думки, чому саме так. Живий серед живих.